В Індонезії військово-транспортний літак впав на місто. Медан загинуло 113 людей на борту, і щонайменше троє мешканців міста, адже лайнер просто зніс два будинки та автомобілі. Нині рятувальники розбирають завали. На місці трагедії рятувальники розбирають завали та шукають тіла загиблих. Вже дістали останки 51 однієї людини. За останніми даними загинуло 113 осіб. Це усі, хто перебував на борту. Серед них 12 членів екіпажу, усі інші пасажири. Лайнер перевозив військових і їхні родини. Катастрофа сталася у житловому районі на півночі міста Медан. Через дві хвилини після зльоту судно почало втрачати висоту. Літак просто зніс два будинки, зокрема і готель, а також автомобілі. Щонайменше три людини постраждали на землі постраждали дві будівлі, дві триповерхові і одна одноповерхова. Це літак Геркулес, американського виробництва лайнеру було вже 50 років, але перед вилітом його перевірили. Пілот повідомив диспетчерам про технічні проблеми і хотів повернутися в аеропорт. І власне на розвороті став втрачати контроль над судном. таке враження, що літак втратив потужність двигунів і почав падати. Він просто зніс кілька будинків і загорівся. У медані це вже друга така авіакатастрофа у 2005-му На житлові квартали впав Боїнг 737. Загинули 143 пасажири і 30 людей на землі. Літак так само розбився після зльоту і так само впав у людному районі. Тоді влада країни запевнила, індонезійська авіація та перевірка літаків на старіння буде під пильним контролем. Наталі Луценко, факти ICTV.